Найрідніша для мене за всіх – це моя дорогенька матуся, що Господь її завжди беріг, кожен день я за неї молюся. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона, лише одна, може так мене щиро любити. Мама знає проблеми мої, приголубити може, обняти, більше всіх, я кохаю її і стараюся слухати завжди. В цьому світі гріха і тривог, мудро жити від неї я вчуся. Я щаслива, що дав мені Бог таку добру і щиру матусю. Амінь.